Дивіться, народ, виходить, за 73-ї школи, Нивка, цей Шевченківський район, озеро, за яке ми качаємо, що горнули громаді. Там одна жінка нам написала, каже, там же ж джерело є, Олексій. Ось що, дивіться. Дійсно джерело, попив воду, вода хороша, смачна. Тобто ось що, іде з джерела водичка і, виходить, подає на перше озеро, друге, третє, три, да. От, і виходить, що ті злочинці закрили. Тут школа, так понятно, що ну, до школи питань нема. Тут дом, тут так теж питань нема там зі сторони. От, а тут, виходить, буковка Г закрита нашими можновладцями Шевченківського району. Кумсватбрат кришує, що так кажу. То, що на громраді це вже питання подималось. От, і за цього це відео для Міністерства екології, ДБР, СБУ. От, ось джерело. І вони джерело наше громадське загородили. Хто, непонятно, всі морозяться, як завжди. От, но гроші отам косять, построївши ці незаконні споруди, які вони здають. Команда «Земагро» відслідковує це питання. Озеро на Щербакова, на Побєди, на метро Нивках. 2Г повинно бути безпосередньо громади, як це було завжди.